Яка ти козачка, який ти ко... Це знову Білкін на каналі Моє. З новим оглядом! Ха-ха. Мої теплі вітання. Постачальник тепла у цьому випуску – обігрівач УФО. Зараз ми тільки перевернемо його вертермашками, щоб було нормально видно, і все, і повернемося в студію. Все, тепер правильно. Ось, будь ласка, логотип УФО. Так як розповідати про подібні прилади майже нічого, ми вирішили протестувати його на відкритому повітрі. Але перед тим, звичайно, трохи розповім про принцип роботи і технічні характеристики. Принцип роботи тут полягає у інфрачервоному випроміненні, яке нагріває практично будь-яку поверхню, на яку направлений обігрівач. Саме інфрачервоними променями нас гріє наше сонечко. Тож цей прилад можна назвати домашнім сонечком. Всередині скляної трубки знаходиться спіраль, вона нагрівається, випромінює тепло, а дзеркальна поверхня, там всередині поверхня конструкції, підсилює ефект. Вважається, що повітря при цьому не нагрівається, але це правда лише частково. Ну, по-перше, повітря це ж не вакуум, тому трохи воно все ж таки нагрівається, але зовсім незначно. А вже від нагрітих поверхонь повітря може нагріватись досить суттєво. Але, знову ж таки, це стосується ситуації, коли ми використовуємо нагрівач у закритому приміщенні, ну, наприклад, як зараз. На терасі будинку чи кафе повітря постійно змінюється, замінюється, тому, звичайно, тут про його нагрів ми не говоримо. Також існують якісь твердження про спалення, не спалення, менше спалення кисню або висушування повітря від подібних обігрівачів. Знову ж таки, на вулиці це взагалі не актуально, а в приміщенні обов'язково, категорично рекомендую користуватись зволожувачем повітря. Тому що будь-який, ключове слово, нагрівальний прилад знижує вологість у приміщенні. Якби мова йшла про звичайну батарею опалення, та що під вікном стоїть, то можна питання вирішити вологим рушником на батарею або тазиком чи відром з водою. Але це ж не естетично, тому зволожувач наше все. До речі, зволожувачі є на сайті moyo.ua. Посилання на цю категорію буде під цим відео. Добре, давайте до технічних характеристик нашого підопічного. І будемо вже рухатись на вулицю, щоб там погрітись. Тож, 2900 Вт – це найголовніший параметр, який впливає абсолютно на все. Так, тепла він видає, ну, реально дуже багато, але і витрати на електроенергію будуть відповідні. Не менш важливий момент – це розетка, кабель, тобто кабель, який підходить до розетки. Тобто там повинно бути січення не менше 2,5 квадратів та запобіжник на 16 ампер на лінії. Кріпити його можна або на стійку, яка йде в комплекті, або не йде, або можна на стіну його прикрутити. Тоді логічно купувати варіант там, де стійки немає в комплекті. Ось, до речі, він зараз на стійці стоїть. Також є в комплекті кріплення і для стіни, і для стійки. Розміри 19 на 108 на 9 глибина. Збоку тут у нас регулятор температури з термостатом, тобто ви можете самі підібрати, як сильно вам потрібно прогріти щось або когось. Далі давайте все ж таки перенесемось на вулицю і затестуємо прилад там. Ну, нарешті, вітаю. Це чергова спроба записати цей тест. Чому чергова? Тому що постійно вимикають світло і, чесно кажучи, я засумнівався, чи є сенс взагалі користуватися такими потужними приладами під час економії. Але у будь-якому разі тест ми знімемо, а там же ви приймаєте самі рішення. Тож, я зараз умовно на терасі або біля дому, або біля кафешки. В кафешки вам дають ковдру, вдома взагалі, в принципі, можна прикритись чимось, не знаю, в халатику вийти з чашечкою, з філіжаном якоїсь кави або чайку закарпатського. І от ми зараз затестуємо, як швидко нагріється моя, в даному випадку, поверхня. Чи можна просто знаходитись на вулиці із таким увімкнутим приладом. Зараз на вулиці 10 градусів вище нуля. І я взяв з собою інфрачервоний термометр, який нам допоможе. Так, поверхня. Також 10,8 на мені
17, ну я трішки тепліший, так. 19. 18. І зараз увімкнемо і перевіримо. Також ще хочу додати, що якщо вам видно, тут є крапельки водички, тому що я його забув, поки готувався до зйомки. Ішов дощик, і він зараз мокрий. Не рекомендую такого робити, але виробник заявляє захист IP34, тому, ну, в принципі, нічого не повинно статися. Зараз і перевіримо. Так, міряю ще раз. Так, 21 вже. Бачите, тут трішки зігрівся. Ага, ну тут 17. Так, вмикаю. Поїхали, ви готові? 3, 2, 1. Як завжди, відео без склейок. Ну, зараз, в принципі, мабуть, водяна пара повинна піти. Так, я вже відчуваю тепло. Щось там гудить. Так, давайте вже міряти. 24. Я сподіваюся, Ковальський знову ж таки прикрутив. О, бачите, пара пішла водяна. Випаровується водичка. Так, було 24, значить 24,9. Так, чекаємо ще декілька секунд. Як ви розумієте, на вулиці не дуже тепло. І в моїх інтересах, щоб це дуже швидко відбулося. Так, 29,8. 28,9. Вже бачите, червоне. Вся вода, яка була на цьому, на самій трубці, вже випарилася. Вже мені дуже тепло тут стає. А, я бачу, що ви бачите також червоний колір. Накаляється. Ситуація накаляється. Давайте міряти далі. 33. О, я, мабуть, треба вам було все показувати. Ну, я думаю, що ви мені повірите в даному випадку на слово. 34,7. Ще декілька хвилин. Знаєте, треба крутитися, тому що тут мені тепло, а тут не дуже зараз. Давайте порівняємо. Тут 19,8. А тут вже... Тут 33. Було 34,7, 33. Ну, тобто плюс-мінус похибка. 39,8. Я думаю, що результатами, ну, я принаймні задоволений результатами. Ще раз наголошую, що це дуже потужний прилад, і тому економте, будь ласка, електроенергію у сьогоднішніх реаліях, це дуже важливо. Я думаю, нашої цієї хвилини, чи скільки ми там, 3 хвилини знімаємо, також не дуже забагато ми спалимо електрики з нашої енергосистеми. З вами був Бєлкін, повертаємося у студію. Всім гарного і теплого настрою. Ну що ж, висновки робити саме вам. Бренд багато років вже працює на благо людей. Від мене по 10 білковій шкалі поставлю 9,5 білок. 10 буде моделі з пультом керування. На цьому все. З вами був Бєлкін і UFO Star 2900. Не забувайте підтримувати ЗСУ і слава Україні! Цілую плечі і до встречі!